публіку треба виховувати. І саме тому у нас вже третій сезон відбувається поезії, вільні читання. Вітаю! А ви слухаєте місто, в якому живете? На станції метро проведуть захід «Як звучить Дніпро» з концертами, лекціями, поезією. Ми познайомилися з його учасниками. Сьогодні у нас в гостях концептуальний поет Олександр Шакіров. Олександр, мої вітання! Вітаю! Я дуже офіційно скажу, у нас в гостях Олександр Шакіров. Позиціонуєте себе як гучномовець, тому що свої вірші, свою поезію ви у прямому сенсі озвучуєте у гучномовець. Так? Гучномовець – це інструмент додатковий, котрий може підсилювати, а іноді бути необхідним засобом для трансляції в такого важливого медіа, як поезія. Ви позиціонуєте себе як, звісно, поет. А я, по-перше, бачу у вас людину, земляка, дніпрянина, і ви говорите про те, що ви хлопець з Озерки. Так. Розкажіть, чому цей ринок у вас найулюбленіший? Ну, я живу там все життя, і цей будинок збудували в 53-му році, в сотому будинку, і там от з того часу ми живемо. Розкажіть, що для вас означає проєкт «Як звучить Дніпро»? Це дуже важливий шоу-кейс моїх поезій, котрий відбувся навіть краще, ніж я це сам бачив і уявляв сам для себе. З самого початку я познайомився з Євгеном Синельниковим, коли мене запросили на зйомку передачі «Крафтові мандри». Я Олександр Шакіров, крафтовий поет. Вони так назвали крафтовий поет, я себе називаю сучасний концептуальний поет. Я зробив в прямому сенсі прозорі поезії. Це збірка поезії, нарізана, кожен вірш там вирізаний лазером. Зробив на картоні, так? На картоні, на щільному картоні. Все це виготовлено в Україні, і картон, і нарізка лазером. Коробку теж наша кавербокс компанія з Дніпра зробила мені ексклюзивний дизайн. Коробку з магнітним замком, тиснення білим золотом. Користується великою популярністю за кордоном. Про мене, на жаль, чи поки мало знають і в місті в рідному, і загалом в Україні, що змінюють такі от проекти, як звучить Дніпро. Сама ініціатива, котру далі вони підтримали і зараз продовжують, в метро, це ж не презентація самого проєкту «Як звучить Дніпро». Там буде панельна дискусія, Євген Філатов та Євген Синельников, вони розповідають про те, як знімали, як вони бачать наше місто, але це такий така вітрина, шоу-кейс ініціатив крутих культурних нашого міста, щоб містяни і гості міста, хто зареєструється, до речі, реєстрація триває, реєструйтесь, приходьте, і якраз мої вільні читання поезії, котрі відбуваються кожну останню неділю місяця, вже третій сезон. Третій сезон проводиться під дубом на Майдані біля історичного музею о 17:30. Реєструватись не потрібно. Я всі деталі розповідаю в себе на телеграм-каналі «Постфутуризм». І там розповідаю про сучасну концептуальну поезію, про сучасне мистецтво. Тому долучайтесь, приходьте, і якраз розпочнеться цей захід таким от презентацією цього вільних читань і з драбини. Ми там поставимо в метро, на пероні метро драбину, почитаємо поезії, покажемо, як у нас все динамічно, цікаво і класно, і от підтверджують по всьому світі, що от така репрезентація поезії, як є зараз потужна у нас в місті, вона от поки унікальна. Хоча я сподіваюся, що такі читання будуть проводитись у кожному місті, бо це одне з найважливіших медіа. З нами на зв'язку Євген Гончаров, арт-директор мистецького простору «Модуль». Євген, мої вітання! Вітаю вас!
Ти арт-директор мистецького простору «Модуль» у Дніпрі. Розкажи, чому ти взяв для себе такий псевдонім «Модуль»? Цю назву ми вигадали разом з партнером, коли відкривали цей арт-майданчик і простір. Його ідея була в тому, що не було конкретного напрямку, яким би ми займалися в творчості. Тобто модуль сам, як мистецький простір, складався з різних напрямків, з різних модулів. Саме тому ми й обрали таку назву. І так воно і пішло далі. Але, на жаль, зараз сам мистецький простір зачинено. Мій партнер, компаньйон, зараз наразі перебуває на фронті, захищаючи нашу країну. Ми, як творча спільнота, зараз робимо все, щоб зібрати гроші і допомогти хлопцям на фронті. Слухай, ваш арт-простір можна було назвати у прямому сенсі мицьківнею, тому що ви не створювали митців. Так, ви праві, ми так себе інколи і називали мицьківня. Це щось типу кузні, де куються молоді талановиті митці. У нас було і наразі зараз є десь, можливо, більше 10 творчих людей, які створюють музику. Здебільшого це електронна музика. Ми як спільнота, як ком'юніті допомагаємо їм записувати музику, допомагаємо генерувати ідеї і тепер вже як музичний лейбл допомагаємо її розповсюджувати світом. І ось саме як лейбл ми звемося наразі Дніпропоп і випускаємо музику, яку хочемо, щоб почув весь світ. Люди, які прийдуть в метро у суботу, почують частину наших артистів. Я сподіваюся, їм сподобається. Я думаю, що також і я відвідую цей захід. Скажіть, будь ласка, Микита Козачинський, коли пішов до ЗСУ, яке це було рішення? Чим воно було так, скажімо так, підігріто? І чому саме він з вашої команди? Дивіться, ну це краще дійсно питати, я думаю, в нього, але ну ми не раз спілкувалися на цю тему, як він розказує, що в нього навіть іншої думки не було, що робити в перші дні вторгнення. Він разом з нашими іншими членами команди пішли записуватися в ТРО. Так, досі вони служать, ми їм допомагаємо. Ви дуже багато робите для вашого, скажімо так, побратима, не лише музичного. І я знаю, що на початку війни ви у буквальному сенсі проводили час під гучні звуки швейних машинок. Розкажіть про цю історію. Так, ну в перші місяці, коли ось в нас була потреба в спорядженні для наших друзів, які пішли на фронт, а не було на той час достатньої кількості і можливості придбати десь броніки, десь плитоноски, ми разом з іншими друзями організували пошив таких плитоносок. Ми знаходили компанії, які виробляють плити. Ми передавали друзям нашим на фронті ці плити, вони їх обстрілювали, перевіряли, чи все добре з якістю сталі. І далі засовували ці плити в плитоноски, які шили також наші друзі, і передавали усім членам спільноти, щоб вони були під захистом. Звісно, що зараз вже, коли є можливість придбати якісні, більш легкі плити, наші всі друзі змінили ці плити, але на перший час, ось перші місяці вторгнення, ці плити, які ми робили, і плитоноски захищали і допомагали нашим друзям. Ви дуже багато знаєте про проєкт «Звуки Дніпра» та взагалі про звуки. Як ви вважаєте, звуки тих самих машинок, які шили так багато корисних речей для ЗСУ, повинні бути у проєкті «Як звучить Дніпро»? Я думаю, звісно, що так, але звуки машинок, мені здається, що це не унікальна річ саме для Дніпра, бо, наскільки я знаю, в будь-якому більш-менш великому місті були такі цехи. І це, звісно, що можна було б включити випуск, але ми повинні розуміти, що усе неможливо включити в один випуск годинний усі звуки, які є в місті. Саме тому і буде проводитися додатковий івент в метро, щоб показати весь обсяг звуків і весь обсяг того, що в Дніпрі відбувається по звуку.
Євген, а який для вас Дніпро? Який він звучить саме для вас? Для мене це досить індустріальне звучання, тому що місто наше велике, місто багате на заводи. І для мене це якась більш важка музика і електронна, бо місто паралельно з тим, що воно індустріальне, воно ще й сучасне, це місто-мільйонник. І саме електронна музика додає сучасності нашому місту. Тут купа айтішників, і ось поєднання індастріалу з електронікою робить саме те звучання Дніпра, яке мені подобається. Євген, ви дніпрянин? Так, звичайно. Ми, як дніпряни, звісно, закохані у своє місто. І ми наполягаємо на тому, що це не лише промислова індустрійна столиця. Ми вважаємо, що Дніпро так само і культурна столиця. А як вважаєте ви? Звичайно, ми багато чого робимо, щоб саме наносити Дніпро на карту України в культурному плані. Ми дуже багато возимо сюди артистів з усієї країни з концертами. Ми наших артистів возимо країною, щоб люди в інших містах знайомилися з нашою дніпровською музикою. І як казали, Дніпро не перший, але й не другий, то, мабуть, це стосується і культури, і музики. Ми дійсно потужне місто на культурній мапі країни, і це дуже класно. Як ви вважаєте, не лише у Дніпрі, а й взагалі в Україні, вже на третій рік повномасштабної війни, як відчуває себе мистецтво? Воно відроджується, воно вже з самого початку почало відроджуватися. Які у нього справи, у нашого сучасного мистецтва у Дніпрі? Мені здається, що досить ось зараз цей процес розкручується, як можна сказати, він набуває ще більших масштабів. Ну, тобто, саме вторгнення дало поштовх для розквіту сучасного мистецтва. Спочатку воно було протестним і реакційним на події. Зараз це мистецтво і культура більш концентрується на винаході чогось нового, саморозвитку. Ми все ще на стадії зросту, і я думаю, що цей процес вже не зупинити, і сподіваюся, що ще більше людей будуть долучатися до розвитку культури міста і України в цілому. Але все, що відбувається, мені дуже подобається в плані культури, і я бачу за цим дуже велике і яскраве майбутнє. Євген, безумовно, усі міста України звучать по-різному, мають свої аромати, своїх людей. Але все ж таки, оскільки захід буде у Дніпрі, я би хотіла, щоб ви запросили наших глядачів, так, і розказали про те, яке саме задоволення акустичне та інше вони можуть отримати. Так, друзі, дніпряни, запрошуємо вас 6 квітня. О 14:00 це буде старт. Приходьте, будь ласка, в метро на станцію Вокзальна. Там ви будете мати змогу почути 6 дніпровських виконавців, тобто люди, які тут народилися, тут зростали і стали артистами. Це наразі гурт «Каднай», який зараз мешкає в Києві, але все одно вони дніпряни, і вони представлять свою музику. Так само представить свою музику Євген Гордєєв. Його альтер-его – це MC Брехунець. Це достатньо весела музика, яка здатна трошки розгрузити людей, які зараз знаходяться, ну, наприклад, в депресії чи ну, щось таке інше. Ще так само буде представник, якщо ви дивилися відео, як звучить Дніпро, то в кінці випуску там був проєкт iIteration. Це хлопець, який грає модулярну музику на модулярному синтезаторі. І це також буде цікавий досвід, приходьте його слухати також. Також буде Макс Андрух, також буде Макс Параграф. До речі, це унікальна річ, це дніпровський ковбой.
який відомий так само на всю Україну тим, що в Дніпрі є ковбої. І це дивує, і це цікаво буде послухати. Ще буде проєкт «Монотон», це сучасна електроніка, також дуже кльовий і цікавий представник. Ну, а ще ви зможете поспілкуватися, звісно, з Євгеном Синельниковим, це «Орел і Решка», в минулому зараз це «Крафтові мандри» та «Укр-Ютюб-проєкт», та Євгеном Філатовим, це музичний проєкт «Манікен». Саме вони будуть представляти проєкт «Як звучить Дніпро», «Як звучить світ», і ви зможете задати їм питання, ви зможете отримати відповіді, і цікаво, і корисно провести час та поспілкуватися. А ще це метро – це дуже безпечне місце, і в наших сучасних реаліях це також великий плюс. І саме тому ми обрали цю локацію, і дуже чекаємо на вас на ній. Євген, дуже дякую, але ви назвали стільки класних, крутих проєктів, імена та прізвища дуже крутих хлопців з Дніпра та не тільки, і Запоріжжя я бачу. І я просто хочу, щоб ми не зупинялися лише на цьому проєкті, тому що мені здається, що Дніпро та інші міста України звучать, вони мають свою енергетику, свої аромати, своїх дуже натхненних людей. Дякую вам за знайомство, за увагу і до зустрічі у суботу. Дякую вам, дякую за цікавість. Приходьте, будь ласка, і побачимося вже в суботу. А ми повертаємося до розмови у студії. Олександр, є такий певний сталий вислів, я його зачитаю. Музи мовчать, коли гремлять гармати. Це вислів відомий давно, проте ми розуміємо, що такі круті, сильні твори, вони народжуються у найдраматичніші часи людства. Як зараз себе відчуває митець у цей скрутний час? Я не можу казати за інших, я можу тільки за себе казати. Я в 21-му році звільнився з банку, з високооплачуваної роботи. Я за освітою магістр фінансів, захистив диплом англійської мови. Я пропрацював 5 років і 9 місяців в одному з самих крупних банків України. Працював виключно за кордоном, все англійською мовою. Це купив певний ресурс, котрий дав би мені сили розвивати свою творчість. Плюс почали купувати за кордоном, окреслилась цей горизонт дій, фронт дій, котрий я маю робити, щоб досягнути певного результату. Кинув пити, курити, вживати будь-які заборонені психоактивні речовини на 5 років, назвав це мистецький акт. І аскеза така, певно. Ну, так, класне життя, ну, насправді, не слухайте нікого, це як, ну, я тепер розумію, чому буддійські монахи нічого не вживають, бо в них щодня щастя просто існування відбувається. Звісно, коли тебе не намагається вбити твій сусід ракетами, тут радіти важко життю, і все, що відбувається зараз, це завдяки неймовірному колосальному ресурсу наших людей. Я не можу нарадуватись, вперше титанам та титанідам, котрі на передовій зупинили цю навалу нелюдську, і зараз ті волонтери, котрі продовжують підтримувати ЗСУ, тому теж закликаю, задонатьте зараз на всі перевірені фонди. Я доначу, отже, я існую. Є, в мене був 5-річний план, що я маю зробити, і в цьому 5-річному плані було і проведено вільних читань поезії-поезії, то тільки так. Коли є конкуренція, коли є розвинута мистецька сцена, літературна сцена, поетична сцена, тоді ми можемо казати про якийсь розвиток. Коли є налагоджений сталий мистецький процес, через це буде і розвиток якийсь. Звісно ж, тут багато факторів впливають, але я на них не можу ніяк повпливати, тому я на своєму місці маю робити максимум, а ще й трошки більше, щоб досягнути хоча б певних рівнів, котрі є в
на Заході і зробити новий поетичний канон, розбудувати горизонтальні зв'язки. Горизонтальні зв'язки – це ключ до нового авангарду. І це от відчуття, котре з'явилося, я от повністю на українську мову перейшов у 2020 році, і тоді мені окреслилось розуміння того, що почалось от. Перша моя спроба повністю перейти на українську мову була в 96-му році, коли, от, пам'ятаєте, територія А, ПОУТ-1, там, ПОУТ-2 показували зрідка нову українську музичну сцену. От, формувався такий рудиментарний шоу-бізнес цікавий. І тоді от, дуже кортіло все це слухати, споживати. І тоді були перші намагання прийти, але так як загал це десь сприймав у нас в місті, воно було більш русифіковано. От у 20-му році це стало простіше і от став більш якісний цей мистецький процес. Він почав розвиватися, окреслились завдання та виклики для сучасників, бо насправді ми ті, на кого ми чекали. Бо ми або станемо тими гігантами, на чиїх плечах будуть стояти прийдешні покоління, або зникнемо в історії повністю. З перших днів повномасштабного вторгнення я пішов як волонтер допомагати без вихідних. За перші 10 місяців я довів себе до повного емоційного вигорання. З 23-го року я пішов до психотерапії і стає потрошки краще. В мене діагностували ПТСР, емоційне вигорання, і це настільки страшна історія, що всі дії, котрі були зроблені, вже третій сезон поезії вільних читань, видано декілька книжок, збірка мінімалістичних віршів стала однією з найкращих книг, виданих в Україні в 22-му році, за версією ПЕН. В 23-му році видана ще збірка, котра повністю розкупилась, буквально повний солдаут трапився за трошки більше тижня. Не дивлячись на той колосальний ресурс, котрий щодня ворує в нас Російська Федерація, це я кажу про наші донати, котрі ми щодня донатимо на ЗСУ, зберемо неймовірні гроші, і реально суперкруті, то хочу, щоб всі пам'ятали, що кожну цю копійку це в нас росіяни вкрали, бо ці гроші мали бути піти на розвиток і культури, і мистецтва, і навколишнього побуту. Олександр, потужно, цікаво. Що вас драйвить у проєкті «Звуки Дніпра»? Та саме як для вас звучить Дніпро? По-перше, те, що незалежне медіа влаштовує презентацію культурних ініціатив міста і через це звертають увагу не тільки містяни на наші культурні події, а і загалом і ЗМІ, і спільнота, більш котра би була не дотична, наприклад, далека від поезії, бо будуть о 14:00 презентація проєкту «Поезії, поезії, вільних читань». Без реєстрації, приходьте. Це неймовірний класний горизонтальний проєкт, котрий звучить як гімн розквіту культури та мистецтв не тільки в Дніпрі, а й в Україні. Мені дуже сподобалось, як ведучий проєкту Євген Філатов, він сказав дуже потужний вислів, що маленькі міста, ну не столиця, це колиска культури. Тут народжуються найавангардніші, найпередовіші, необмежені нічим культурні проєкти. І за цим цікаво і спостерігати. Це викликає емоцію. І тому от, це супер важливо, що такі проєкти існують. Дякую вам.
Дякую вам.